Привіт крафтерам! Сьогодні, як я і обіцяв, хочу показати систему автоматичного зрошення. Ось її компоненти. Для себе я хочу систему на 4 зони. Кожна зона має свій датчик вологості та свій клапан подачі води. Система автономна і може працювати без подачі електроенергії принаймні в теплу пору року. Отже, кому цікаво, прошу до відео! Почну з датчиків вологості. Огляд, на який я робив в цьому відео. Це датчик W-Parasit. За моїми розрахунками, він може працювати близько року, при опитуванні раз на півгодини-годину. Вибір на нього впав через низьку собівартість при самостійній збірці та легку інтеграцію в Home Assistant та ESP Home. Весь час з випуску того відео датчик тестувався як в приміщенні, так і на вулиці. Загалом все працює нормально, я допрацював прошивку, змінивши тайм-аути та виправив перехід у сон у разі відсутності Wi-Fi. Також можливо є сенс допрацювати корпус, щоб досягти герметичності, але наразі цей варіант показує себе непогано. Наступним викликом при проєктуванні автоматичної системи зрошення було вибрати клапани для керування водою. Варіантів, як перекрити воду, існує дуже багато, але я хотів знайти найоптимальніші по ціні та простоті використання. Отже, зараз опишу варіанти. Перший варіант, який прийшов в голову, це механізовані крани, на кшталт таких. Ці крани не споживають електроенергії, коли не працюють, але для їх живлення потрібно використовувати 12 вольт та релейний модуль для комутації. Крім того, ці крани досить дорогі. Наступний варіант – це нормально закритий електроклапан. Ці клапани коштують значно дешевше, ніж крани, але вони споживають струм, коли треба утримувати вихід відкритим. Я скажу, що споживають вони досить суттєво. Кожна катушка буде жерти близько 5 Вт. Третім варіантом я розглядав готові модулі для зрошення. Вони бувають Zigbee, Bluetooth, Wi-Fi, на батарейках чи сонячною панеллю. Ці модулі автономні, можуть працювати тривалий час від акумулятору. Досить проста інтеграція з розумним будинком. Але їх вартість значно вища навіть за перший варіант. Четвертий варіант – це подача води насосами з буферної ємності. Можна використати дуже дешеві саморобні перистальтичні насоси на крокових двигунах. Вони мають низьке споживання струму та низьку робочу напругу. Але їх продуктивності вистачить лише на полив пари квіточок на підвіконні. Також можна використати інші готові варіанти насосів. Але я відкинув цей варіант через недостатню продуктивність, високу ціну та високе споживання струму. Тому я зупинився на саморобному клапані. Цей варіант об'єднує усі плюси. Клапан дешевий, має низьке споживання струму, має низьку робочу напругу, не споживає струм в режимі очікування, має легку інтеграцію в розумний будинок. Отже, ідея така. Купуємо звичайні електроклапани. Я використовував версію, що працює з тиском до 0,8 МПа. Демонтуємо індукційну котушку. Друкуємо новий корпус. На вал сервопривода встановлюємо неодімовий магніт. Вставляємо в корпус сервопривод SG90. В якості контролера для ESP Home взяв плату Lolin D1 Mini. Вона вже має на борту програматор та USB Type-C роз'єм для живлення.
Залишається лише припаяти гребінку для підключення чотирьох сервоприводів. Для організації подачі рідини я взяв звичайні труби для водопроводу. Отже, паяю труби. Я залишив досить багато місця в коробці. Це дає можливість встановити додаткові елементи. Хто знає, може я захочу додати лічильник рідини або автоматичне підмішування добрив. Винес ящик на подвір'я та підключив до повербанка. Можете бачити, що переробка клапана дуже проста, але працює все просто чудово і ідеально підходить для моєї задачі. Тепер, коли я визначився з датчиками та клапанами, необхідно якось заживити цю систему. Я спеціально шукав клапани з низьким споживанням електричного струму, бо я не хотів тягнути мережу 220 В в свій огород. Я обрав невелику сонячну панель на 20 Вт. Вона підключена до дешевого шим-зарядного пристрою, який заряджає 12-вольтовий літій-залізофосфатний акумулятор. Цього точно вистачить на цілодобове живлення автоматичного зрошення. Та залишиться запас потужності для додаткових пристроїв. Отже, я можу підключити і мою камеру з цього відео. Також ви можете сюди встановити ретранслятор Wi-Fi чи метастанцію. Ось приблизно так можна зібрати систему автоматичного зрошення. Її можна розмістити віддалено, використовуючи зовнішній MQTT-брокер та LTE-модем. Звісно, ця модель не розрахована для використання в професійній фермерській діяльності, але ви можете контролювати вологість ґрунту десь у себе на дачі. Крім того, що ці клапани споживають дуже мало електроенергії, вони ще й дешеві. Вартість одного клапана в межах 5-6 доларів. А вартість всієї системи, що я збирав, приблизно 150 доларів. Ось і все. Також хочу подякувати цим добродіям за куплену мені каву. Фінансова підтримка каналу мотивує думати про більш масштабні проекти. Моїм патронам доступні усі проєктні документи, які я використовував для створення пристроїв, та найсвіжіші конфігурації та прошивка. Ви також можете підтримати канал за посиланням на BuyMeACoffee в описі до відео. Крім цього, ви можете слідкувати за моїми проєктами на Hackaday та Hackster. І не забудьте підписатись та оцінити відео вподобайкою. Усім дякую за перегляд!